11-річна Надія з Дніпропетровської області просить Миколая подарувати новий телефон, щоб спілкуватися з мамою відеозв'язком. Каже, хотіла б ще гарну червону коробку у формі серця. Подарунок мамі. Раніше, пригадує дівчинка, теж писала листи Миколаю. Каже, подарунки приносив, хоча й не ті, про які просила. Надійка нітиться, але ділиться своїм найбільшим бажанням. Зовсім не дитячим. Хотілося такого, щоб війна закінчилася, такого, щоб ті, які загибли, вони як воскресли, можна як сказати, ось так. Хочеться такого, не знаю, як даже сказати, того, що ось, як це сказати, що ти бажаєш того, щоб воно було. Ти хочеш того, щоб воно було ось так, все такого. Хочеться, щоб усі находилися з сумними очами, з такими веселими, з радісними такими, веселими. 10-річна Лана теж з Дніпропетровщини. Дівчинка попросила у святого кіндер, бо давно не їла його. М'яку іграшку акулу, бо має лише песика, та білий шоколад, який їй дуже смакує. Це перший лист до Миколая для дівчинки, але вона пригадує, що раніше він приносив подарунки і без них. А він приходив до тебе раніше, без листів? Раніше приходив. Приходив, а ще приносив? Один раз він приносив 7 кіндерів сюрпризів. Тоді я вчилася в 3 класі, і тоді я контрольну завалила. Ну, не настільки. Старші діти дуже скучають за батьками. Вони розуміють, що цього року святим Миколаєм будуть вихователі, а не батьки. Написати. 16-річна Дар'я та 15-річна Аня листи Миколаю пишуть не вперше. Прохання дівчат дуже обдумані. Попросила солодощі, попросила повербанк, бо зараз така ситуація, яка немає світла. Ну і кросівки попросила сюди. Я попросила піжаму кігурумі собі, тапочки м'які і наушники. О, звичайні. Приблизно 100 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, зі сходу України розмістили в одному із санаторіїв Прикарпаття. За словами завідувачки педагогічної частини санаторію Марії Микитин, дітей вже готують до свята Миколая. Вони вчать вірші, пісні та розучують театральні сценки. На даний момент є в нас дітки з Дніпропетровської, Харківської, Одеської і з Херсону. Ми, так як і всі в нас в Україні, прагнемо миру, і діти це найбільше цього прагнуть. Читали ми їхні побажання. Перше – мир. Друге – щоб подарували їм дуже багато цукерочок комусь. Комусь машинку, комусь навушники. Акцію «Лист до Миколая» спільно з керівництвом санаторію проводить благодійний фонд «Вірні». Член правління Віталій Запохляк розповідає, що оскільки майже в усіх листах звучить бажання миру, волонтери зараз ведуть перемовини із Франківським драмтеатром про організацію святкової вистави. За словами Віталія Запохляка, на подарунок кожній дитині планують витратити приблизно 2000 гривень. Ви знаєте, що шокувало те, що діти не просять планшетів, з того, що я чув. Подекуди доводиться переписати листи, тому що діти просять хліба, діти просять мило, діти просять якісь такі речі, які, розумієте, важко читати без сліз. Благодійний фонд «Вірні» допомагає цьому санаторію та переміщеним дітям вже кілька місяців. Волонтери зібрали гроші на облаштування стоматологічного кабінету, кухні та купівлю нових меблів. У планах – замінити в санаторії вікна на пластикові. Для цього вже зібрали 750 тисяч гривень. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук, Назар Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.